Лабораторії психологічної підготовки керівника з ліквідації надзвичайних ситуацій. Присягу. З цієї нагоди Львівський держав 1954 року училище передислоковане до Львова. 2006 року інститут реформований у Львівський державний університет у третьому роках на кошти цісаря Австро-Угорської імперії. А зараз до вашої уваги коротка історична довідка. Вони примножують його славні традиції сьогодні. Ми щиро пишаємося вагомими здобутками наших вихованців України. Інститут пожежної та техногенної безпеки, Інститут цивільного захисту, Інститут психології. Пан генерал-лейтенант, особовий склад Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з нагоди складання присяги та дня знань вишуковано проректор університету полковник Мовчан. Бажаю здоров'я, товариші курсанти та студенти. Бажаю здоров'я, пане генерал-лейтенант! Прапор університету внести рівняння на прапор. Вітаємо начальника головного управління ДСНС України у Львівській області, заслуженого працівника цивільного захисту, генерал-майора служби цивільного захисту Дмитровського Сергія Юрійовича. І Колодія Андрія Ігоровича. Наступник начальника управління служби безпеки України у Львівській області Яблонський Роман Стефанович. Ніжня пам'ятника покладається від керівництва Державної служби України з надзвичайних ситуацій, представників територіальних підрозділів ДСНС України, відданими українському народові, виголошуючи такі слова. Вибір майбутньої професії зроблено свідомо, свідчать окремі тези наших курсантів-першокурсників. Герої рятувальників. Кравченко Павло з міста Києва мріє бути схожим на Борачок Олег з міста Львова. Напередодні сьогоднішніх урочистостей. Іншої людини. Лучка Вікторія з Київської області. Ми ж покорали, пошли так, щоб ви сьогодні присягли прибув. Державний університет безпеки життєдіяльності, тому що хочу бути схожим на брата. Я Денуся мужньо і рішуче захищати життя та здоров'я громадян. Маю на збереження життя, здоров'я і працездатності в процесі військової бойової діяльності. Поздоровляю вас складанням клятви та присяги на вірність українському народові. Слава Україні! За період, коли істотно змінився навколишній світ, змінилась і Україна, народилось нове покоління з європейським світоглядом. Змінюючись, Україна постійно долала виклики,
І найосновніший виклик сучасності – це війна з російським агресором. Війна – війна за майбутнє, а майбутнє – це освіта. І тільки освічені, високоосвічені, з новими поглядами, олюднені і осучаснені знання приведуть нашу державу до звершень, досягнень. І тільки ті, хто озброєний навичками безперервної освіти, вміннями використовувати інформаційно-комунікаційні технології і спілкуватись зі світом, стануть рушіями прогресу, а саме компетентні і кваліфіковані, конкурентні і конкурентноспроможні, консенсусні і компромісні. Це ті завдання, які є перед вченою радою, ректоратом, що приведуть і виховують людину нового типу. Шановні курсанти, студенти, шановні викладачі, батьки присутні, дозвольте вам передати найтепліші слова привітання від керівництва Державної служби України з надзвичайних ситуацій, особисто від голови служби Миколи Олександровича Чечоткіна. Побажати вам великих досягнень у навчанні, великих здобутків, щоб ви через певний час стали на передові рубежі і достойно внесли гасло «Запобігти, врятувати, допомогти». Шановні батьки, ваші діти, які сьогодні склали присягу, клятву, зробили дуже вдалий вибір. Поступили до славетного навчального закладу, який готував, готує і надалі буде готувати рятувальників для свого народу. Всі знаєте, зараз у нас дуже тяжкі часи. Російська агресія ніяк не може заспокоїтись з тими здобутками, які має Україна. Але всі ми впевнені, що перемога буде за нами. І ця перемога готується тут. Пройдуть урочистості, ви всі розійдетесь по аудиторіям, всі будете навчатись. Це дуже відповідальний, ретельний і цікавий путь. Пройде так само 4, кому 5 років, курсанти вдінуть вагони офіцерів, студенти отримують дипломи. І ми всіх вас чекаємо в наших рядах передових рятувальників. Слава Україні! За сміливі і рішучі дії під час ліквідації надзвичайних ситуацій, сумлінне і бездоганне виконання службових обов'язків, досягнення високих результатів у трудовій діяльності, нагородити почесною грамотою ДСНС України кандидата технічних наук, полковника служби цивільного захисту Бойка Тараса Володимировича, заступника начальника інституту з виховної та соціально-психологічної роботи Навчального наукового інституту пожежної та техногенної безпеки Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Нагородження проводить директор департаменту персоналу ДСНС України Доценко Олександр Володимирович. Володимирівну, заступника начальника інституту з навчального наукової роботи Навчального наукового інституту цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. ДСНС України, кандидата юридичних наук, підполковника служби цивільного захисту Саміла Андрія Вікторовича, старшого викладача кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту Навчального наукового інституту пожежної та техногенної безпеки Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Наказом ДСНС України від 29 серпня 2016 року номер 449 по особовому складу присвоїти чергове спеціальне звання підполковник служби цивільного захисту, кандидату технічних наук, доценту, майору служби цивільного захисту Штайну Богдану Володимировичу, доценту кафедри пожежної тактики
та воєнно-рятувальних робіт навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки Львівського державного інституту безпеки життєдіяльності. Голова служби Микола Чечоткін. Служу українському народу. Наказую нагородити нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації Дементьєва Андрія Павловича, курсанта 3-го курсу Львівського державного інституту безпеки життєдіяльності, молодшого сержанта служби цивільного захисту. Нагородити нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації Шевоносова Іллі Дмитровича, курсанта 3-го курсу Львівського державного інституту безпеки життєдіяльності, молодшого сержанта служби цивільного захисту. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Олександрович Чечоткін. Захисту та Дня знань. Віднині вони присягнули з високою відповідальністю.